Вітаю вас в ефірі телеканал «Відкритий». З вами Анна Горбанчук. Зараз ми на прямому зв'язку з Євгенією Дудкою, речницею головного управління ДСНС у Дніпропетровській області. Пані Євгенія, я вам дякую, що вийшли з нами на зв'язок. Тема в нас багаття, які, на жаль, люди все ще палять. Розкажіть, яка ситуація зараз, от сьогодні? Ну, дивіться, ви можете бачити за моєю машиною, за моєю спиною зараз пожежну машину. Їхали до Павлограду у справах і потрапили в Павлограді ми на займання сухостою. І от зараз все, що позаду мене, повністю зруйноване вогнем. Звісно, займання в екосистемах стаються не без вини наших мешканців. Якщо, наприклад, розповісти про минулий тиждень, 14 по 20 березня, то в нас сталося займань на загальній площі 350 гектарів. А вже вчора день у нас закінчився на тому, що було 73 виклики на пожежу в екосистемах. На загальній площі пожежа була 102 гектари. Тому якщо порахувати, помножити на 7, то ми розуміємо, що якщо надалі люди будуть продовжувати так знищувати екосистеми і спалювати наші чорноземи, то ця цифра буде дуже сумною і дуже страшною. Тому я хочу от вам показати ось такий результат наглядний. Ну, трава знищена, руйнуються чорноземи, люди нас не чують, люди випалюють, вони вважають, що вони прибирають таким методом, але все ж таки це не прибирання, це знищення і нашої екології, це знищення чорноземів, це завдання великих збитків нашій державі, і все це є дуже сильною загрозою для наших підрозділів під час виконання завдань за призначенням. Адже ми відволікаємося на такі пожежі, наприклад, ця десь буде становити близько 3-4 гектари, і ми замість того, щоб їхати, наприклад, людям допомагати, ми приїжджаємо на ті події, які самі люди і створюють. Тому надзвичайники вкотре закликають, не припиняють закликати. Будь ласка, не порушуйте правила пожежної безпеки, не розводьте багаття в екосистемах, не виходьте зараз на пікніки, не прибирайте свої присадибні ділянки таким чином, щоб потім все переросло в масштабну трагедію для нашої екології. Скажіть, будь ласка, навіть не допомогло те, що зараз кримінальна відповідальність? Люди не знають, люди не чують, і таке враження, що люди не дивляться новини, де ми закликаємо, де ми наголошуємо. Наприклад, з 3 березня внесені зміни до статті 113 Кримінального кодексу України стосовно диверсії. Зараз до переліку всіх злочинів, які вважаються диверсією, внесено також і спалювання сухостою на великих площах. Тому ось така події, як сьогодні виникли, наприклад, 3 гектари, якби знайти цю людину, то вона могла б відповідати за статтею 113 Кримінального кодексу України. І, звісно, є адміністративна відповідальність за таке. Але моє бачення цього всього, наші громадяни це роблять навмисно, і вони мають відповідати за скоєні ними злочини. Пані Ганні, мені здавалося, що після того, як так одного палія приселюдно покарали, примотавши до стовба, мені здавалося, що хоч трохи статистика по спалюванню так екосистем трохи впаде. Це теж не допомогло? Не допомогло. Кожного дня в нас все більше і більше викликів на такі пожежі. І вчора дивилися, ну, приймали виклики, дивилися онлайн-журнал. І там дуже багато повідомлень саме, що, будь ласка, допоможіть нам, у нас пожежа в екосистемі, і існує ймовірність того, що ця пожежа може завдати збитків матеріальним самим господарям, адже пожежа майже вже перекидалася на присадибні ділянки і на будинки. Але ми вчасно встигали реагувати на такі події, приїжджали, ліквідували пожежу. Але не завжди так може вийти, це щасливі случаї. Якщо перекинеться на будинок, то розумієте, хто буде відповідати? Людина не хоче, та яка підпалила траву, вона не хоче зізнаватися в своєму злочині. Ніхто не вийде і добросовісно не скаже, що вибачте, я все компенсую. Ні. Таких людей потім вже не знайти. Скажіть, будь ласка, що б ви порадили людям, які так, також селяни, там, може, сусідам, які не палять?
які проти таких багатів. Може їм все ж таки вчиняти самосуд з такими сусідами? Ні, ну дивіться, ми ж всі люди, і ми маємо, наша нація відрізняється чим від, наприклад, наших окупантів? Тим, що ми добрі, ми маємо бути ввічливими один до одного, хто б це не був, і ми не представляємо, наприклад, правоохоронні органи. Так, тільки правоохоронні органи можуть притягнути до відповідальності. Я пропоную таких людей фотографувати, знімати відео, розміщати в соціальних мережах, а також телефонувати до 102, викликати їх на місце подій, передавати їм ці фото-відеоматеріали і просити, щоб вони відкривали уже справу проти Палія. Тому що докази є, і, будь ласка, розбирайтеся. І скажіть, будь ласка, ще як може вплинути, так би мовити, величезний та бум диму, величезне багаття? Чому це може зараз налякати людей? Давайте це проговоримо. У нас війна, це не секрет, у нас війна, і, наприклад, зараз лунає тривога на вулиці. І люди, які не знають, що пожежа десь сталася, вони виходять на вулицю, бачать такі великі купи диму, і вони не розуміють, що це, чи це пожежа, чи це, може, вже ворог завдав ракетних ударів. Тому дуже вас прошу, будь ласка, все ж таки думайте за себе, думайте за своє здоров'я, думайте за екологію. Наша країна в нас одна, і такої вже не буде. І ми не маємо її знищувати. Якщо у вас є бажання прибирати, будь ласка, прибирайте правильним способом, прибирайте, закопуйте сміття, нехай воно нехай буде добре з цього сміття, чим ви зараз знищите чорноземи. Так, додам, власне, можна подивитися в інтернеті, компостування, яма, там все дуже легко робиться. Пані, дуже все робиться легко, але все ж таки люди лінуються. Це тільки справа в цьому, що краще підпалив, воно згоріло і немає сміття. Але ніхто не хоче витрачати дуже багато часу на те, щоб прибрати свою ж присадибну ділянку. От, наприклад, тут, якщо ви бачите все, що позаду мене, це садове товариство, тут люди приїдуть уже, коли почне все розцвітати, коли приїдуть зжати, наприклад, якісь свої грядки, і вони побачать, що всі дерева майже згорівші від того полум'я, яке тут опанувало. І давайте останнє питання наостанок нагадаємо людям. Може, хтось не знає, може, хтось не думає про те, що у рятувальників і так багато зараз роботи, окрім того, щоб так усувати пожежі в екосистемах. Нагадайте зараз, як багато роботи. Щоб нагадати, я розповім трішечки статистики. За один тиждень, робочий тиждень, так, 7 днів, нам надходить більше 22 тисяч викликів. У нас, наприклад, з 14 по 20 березня трапилося 400 небезпечних ситуацій, куди ми виїжджали. Ми ліквідуємо пожежі в житлових секторах, ми залучаємося на ліквідацію дії, які сталися внаслідок ДТП. Зараз наші рятувальники працюють в місті Харкові та в місті Києві. В Харкові ми розбираємо завали, які сталися внаслідок ворожих обстрілів, а в Києві ми допомагаємо ліквідувати пожежі, які також стаються внаслідок ворожих обстрілів. Повірте, роботи у надзвичайників дуже багато. І дуже б нам хотілося, щоб люди шанували, цінували, поважали наш труд. Адже все ж таки, боротися з вогнем – це не сидіти в квартирі чи не бути в кабінеті. Це дуже тяжко. І попробуйте дихати цим димом, попробуйте ліквідувати, особливо коли от вітер. Я зараз стою, я розумію, що дуже сильні пориви вітру, і люди навіть не замислились над тим, що не потрібно вчиняти таких дій, не потрібно палити сміття на вулиці. Пані Євгенія, я вам дуже дякую за те, що вийшли з нами на зв'язок. Будь ласка, бережіть себе. Ми дякуємо надзвичайно рятувальникам за ту допомогу та за той порятунок в тилу та в гарячих точках. Я вам дуже дякую. Я нагадую, що ми спілкувалися з Євгенією Дудкою, речницею головного управління ДСНС у Дніпропетровській області. Телеканал «Відкритий», Анна Грибанчук. Дякую вам. Все буде. Україна, героям. Бережіть, героям слава!